Беремо нову наждачку, клеїмо 180, встановлюємо, наливаємо водичку, працюємо і якраз зношується наждачка, яке сильно не тиснемо потихеньку, знімає 5 соток. І ставимо ось так. Нолік. О, ось так можна працювати з таким блоком. Зібрали, можна сказати, да? Зібрали. 0,5 зазорчик. Друга Toyota, яка в 4-й в мене колись був. Ну там був алюмінієвий блок. Хтось перетягнув по книжці. І все, і вирвав різьбу. Ще потрібно відчувати, як воно що йде. Так, можемо встановлювати розпредвали, правда? Чи це в Toyota сальники такі моцні, чи матеріал виготовлення колінвалів і розпредвалів слабенький. Подивіться, яка яма. Капсець. Реальна ямка. Ой, блін. Розпредвали на місці, форсунки встановив, але обтягувати не можна, тому що вони вміють робити ось так, а їх потрібно виставити так, щоб вони були рівненько. Що це тут таке? Якийсь герметик чи що, блін, я ж їх мив. Для того, щоб їх виставити рівненько, потрібно або трубки поставити, або встановити клапанну кришку, а у нас в клапанній кришці стоять такі сальнички. І вони нам автоматично направлять форсуночки напроти отворів. Зараз вже встановлюю сальники верхні. Як встановлюю? Головка 36, 12-гранна, якраз чітко для цих цілей підходить. Дивіться. Раз. Є. Ставимо сюди. І отак рукою. Раз. Раз. Є. Майже на місці. Тепер беремо ось таку штучку. У всякому разі я беру. Легенько отак відгинаємо і добиваємо її на місце. І все. Клапану кришку встановили. Беремо сальничок. І ось тако раз. Її до кінця не потрібно садити. 2, 3, 4. Все, тепер акуратно знімаємо клапанну кришку і надіваємо назад ковпачки і затягуємо форсунки. Затяжка 22 ньютона. О. Є. Так стрьомно тягнеться. Ви зрозуміли, так? Да? А взагалі, якщо у вас трубка обратки не погнута і в оригіналі ціленька, гарненька, то прикручуємо в принципі обратку і в нас форсунки автоматично виставляються. І так можливо зробити це діло. Світла знову немає. Встановлюємо турбінку. Вже дійшла очередь до турбінки. Турбінка у нас була в ремонті. Кажуть, вчасно звернулися. Разом з турбінкою приїхав такий ремкомплект по Аджусі. Є прокладочки в нас і сюди, і сюди. Є прокладочка в нас ось ця сюди. Ну і відповідно на подачу і злив антифризу і масла. Нові шпильки в комплекті, нові гайки в комплекті. Ну, як бачимо, у нас тут вже все воно є. І шприц з оливою в комплекті. Тут у нас що? Трошки підзбирав цю сторону, цю сторону легше трішки. Тут менше цих смиків, потім прийдемо на ту сторону, буде трішки веселіше згадувати, де що стояло. Ось датчик колінвала, він до чогось кріпився тут, правда? До чого? Хто знає? Я не знаю. Так, ну що, я працюю, хлопці, збираю потихому. Буде щось цікаве, буду показувати. Так що згадуємо, де що стояло і встановлюємо його на своє місце. Головне по порядку, щоб потім не знімати, не розбирати. Так, цю сторону, здається, зібрав. Питання в мене ще виникає відносно даного проводу на датчик колінвала.
Куди і як він кріпився, не пам'ятаю, хоч вбий. Ну і ось болтик, і ось болтик. Щось було. Сподіваюся, пізніше дізнаємося. Так, ну зараз вирішив встановити ремінь ГРМ спереді, а потім вже буду приступати до цієї сторони. Тут колектор, ну, коротше, ще трошки є. Саме складне залишив на потім, бо там трубочок багато всяких. Ну, можливо, воно буде простіше, ніж я думаю. Так, тут у нас мітка, мітка і мітка. Тут усе є. Що цікаво по комплекту ГРМ? СНР, а всередині НТН. Ролик НТН, натяжник на НТН. Це в принципі непогано, бо НТН нормальна шкамтура. СНР ремінь. Встановлюю. Мабуть, найлегша заміна ременя ГРМ чи встановлення. Все дуже просто. Якщо у вас стоїть все по міткам, дивіться, тут міточка на ремню є, збігається. І тут є, збігається. Все чітко. Натяжка вже така середня є. Тут витягуємо чеку і все. І ремінь натягнутий. Потім воно прокрутиться, підтягнеться, своє вибере і буде бомба-петарда. Можна цей вузол закривати. Клапан ЄГР. Хлопчики. Подивіться, що я знайшов щойно. Ви бачите це? Я думаю, що ви бачите і зрозуміли, що там літало. Це болтик із заслонки ЄГР. Цікаво, на цій нижній всі болтики на місці. Ви бачите це? І ще скажу, цей ЄГР у мене кис практично весь час, що я ремонтував двигун. От тут я трохи діставався викруткою, а так я заливав його повного хімією. Постійно витікала гамула. Це, думаю, розберу, подивлюсь, що ми там маємо. А ми тут маємо ось таке і ось таке. Зараз розбираємо далі. Погляньте, наскільки засраний клапан. Ось отут. Просто наглухо забитий. Наглухо забитий. І цей автомобіль раніше звертався з помилкою по ЄГР. Я не пам'ятаю, чи лямбда є на цьому автомобілі. Бо якщо є лямбда, і якщо блок управління двигуном сказав клапану ЄГР відкритися, і гази мали піти сюдою, а газів нема, бо там забито, то могло викидати помилку. Якщо лямбди немає, то ні, помилки не буде. Головне, щоб працював клапан, або клапан у нас з датчиком положення. Зараз ми десь знайдемо, десь тут лежав. Ось клапан ЄГР. Да, бачите, він з датчиком положення. Тобто потрібно, щоб він працював або видаляти програмно. Але якщо є лямбда, так, датчик кислорода, то вона могла побачити оце. Зараз будемо пробувати його чистити. Я фігію, він наскільки забитий, як його почистити. І з тим болтиком розібратися потрібно. Коротше, працюємо зараз з клапаном ЄГР. А ось наш болтик, який полетів в четвертий циліндр. Ще, до речі, можливо, ви замітили, як працює холодильник ЄГР. Я так розумію, він поділений тут пополам, вздовж. Одна частина просто труба йде, просто пусто. Інша частина у нас йде з теплообмінником. І в нас ось заслонки стоять. Бачите, як вони працюють. Зараз на теплообмінник закрита, на трубу відкрита. Раз. І воно стає все навпаки. Ось так зробили японці систему. Поки там кисне клапан ЄГР з холодильником. Ну, не зовсім клапан, а заслоночки. Вже повністю встановлю клапанну кришку і просуночні трубки можна встановити вже. Але, хлопці, якщо ви захочете зняти клапанну кришку, готуйтеся знімати ось цю помпочку і відпускати ось цей кронштейн. Тому що я тільки що пробував і так, і сяк, ось тут, в цьому місці, клапанна кришка впирається в цей кронштейн. І зняти її неможливо. Ну, хіба що там підламати, поламати, або коли знімете, то підпиляти оцей куток. Бо впирається реально сюди і дістати можна щось поламати. Реально японці, збирали ці двигуни і думали, що вони вічні. Виявляється, що ні. А якщо мені вдасться відмити
холодильник EGR, бо заслоночки я вже відмив. Там, до речі, і на другій заслонці болтики ворушаться. От. То я вам скажу, скільки воно коштує. І скільки мені довелося врятувати коштів власника даного двигуна. Ось воно треба, бачите. Зараз я тут цей кутик запиляю і можливо комусь, можливо собі в майбутньому зроблю простішу роботу, простіше буде демонтувати клапанну кришку. Тому що ще й потрібно зняти кондиціонер, бо болтик ось не доберешся. Не сіл він, тільки звідси. Ось так, хлопці. А потрібно зовсім трішки. Так, поки там кисне той EGR, вирішив поставити ось одного патрубочка і яка фігня. Турбіну трошки неправильно зібрали, а саме холодну частину провернули сюди. Її потрібно було поставити більш туди, десь на приблизно, якщо брати ось тут, то десь сантиметр, пів сантиметра. І виходить, що якщо ми цього патрубочка ставимо правильно, його прижимає і викручує. І тут у нас сильно воно не пляше. Зараз буду думати, як його зробити. Більше всього, що, мабуть, буде отут підкладатися якась шайба. По-другому, я не зроблю нічого. А така, друзі, ситуація з цією турбінкою. Що я кому тепер скажу? Знімати і відправляти назад, перекручувати. Заслоночки. Що у нас по заслоночках, хлопці? Дивіться. Ви це бачите? Коли мали ще ці фіксики залетіти у двигун? А? Хто мені скаже? Бачите, що робиться? Пробую займатися цими заслонками. Один болтик на тій заслонці, де він був один, пробував відкрутити його, він лопнув. Ось, бачите, обломився. Я його вистрелив. Вистрелив, переміг. Далі. Де той кусочок? Ладно. На цій заслонці, де було два болтики, один болтик відкрутився, інший болтик впирається, не хоче відкручуватись. Відчуваю, що його чекає така сама історія, як і з цим болтиком. Ось така любов. Будемо зараз боротися з цим. Потім отут, де був один болтик, різьби нема. Там, де не було болтика, нема різьби. Ну і відповідно тут, де я сверлив. Також нема різьби, бо болтик не закручувався, прокручувався, а відкручуватись, крутився і став і обломився. Вже тут різьби немає. Тут різьба є з цієї сторони. Принаймні тут, де відкрутився болтик. Цього зараз будемо мучити, пробувати відкручувати. Що ж, хлопці, різьби нарізані. Там, де залишилася рідня різьба, там залишив. Ну, там буде все гуд. Зараз що ми робимо? Беремо ось такий герметик червоний. Капаємо сюди на різьбу. І сюди на різьбу. Різьба М4 шаг 07. І на болтики капаємо. Так само на різьбу оцей герметик. І закручуємо. І потім перевіряємо роботу. Все готове і зібране. І працює. Тепер різниця. Справа рідний болтик, зліва нерідний. І тут ось так. Ну, відповідно, тут також два нерідних болтика, трошки виступають. Але думаю, що аеродинаміку вихлопних газів не сильно вони змінять у холодильнику EGR. Тепер відносно ціни. Як ви думаєте, скільки коштує ось цей вузол на Toyota Prado 150 на цей двигун 3.0, там 2.8 він? Неважливо. Ось такий вузол, як думаєте, скільки коштує? Я сьогодні прифігів, чесно кажучи, тому що ціна цієї штуки 17 тисяч гривень.
За що такі кошти? Я не розумію. Чесне слово. Взагалі не розумію. Там є і вище, я вам скажу. Це така одна з нижчих цін. Те, що я побачив. 17 тисяч. Це що тут таке є на 17 тисяч? Га? Друге питання. Скільки брати коштів за відновлення даного вузла? Якщо я напишу 1000 гривень, я думаю, власник не обідеться, правда? Можна і 1,5. Але часу я потратив, в принципі, не дуже багато. Правда? Тому буде норм. Значить, як відбувається мийка холодильника? Легенько прогріваю, тому що дімер, мию дімером хімією. Краще працює, коли деталь тепла, або вода тепла. Води теплої немає, тому прогріваємо деталь легенько. Не сильно, чуть-чуть. Скажу вам так, що вже пішов процес. Вже протікає потроху дімер через всю довжину холодильника. Не знаю лише чи 1/100, 2, але вже пішло. Вже пішло. Так. Прогріли. Заливаємо дімер. Опа. А в цю сторону шикаємо, щоб по стінках стікало. Якщо залім, то просто витече. А так потрохи буде текти по стінках. Ще хочу сказати, що смердить він нормально. Я вже півдня з ним граюся. Вже в мене, бляха, голова, мабуть, болить від нього. От цього дімера. І отак можна порухати. Потім промивається все водою. Просто водою з-під крана. І все. Ще можна, ось коли дімер залитий, також легенько прогріти. Допомагає хорошо. Працюємо. Що ж, шановні глядачі, спасав я цей холодильник і не спас. Коротше, сподіваюсь, там видно. У нас видно соти, все, але ось оця сота, я вже зробив таку шпичку тоненьку, бо отаке погано входить, таке краще. Ось оця сота, ось бачите, скільки промилась. І стоїть. Для неї сота трошки більш промилась. Тут десь є соти, які промилися, бачите, ще більше. Тобто теоретично, ось дивіться, ця більше промилася. Ця, бачите, скільки промилася. Ця промилася. Ця промилася. Теоретично вимити можна даний холодильник. Але вчора півдня, сьогодні півдня. І виходить, я промив його приблизно ось так, будемо рахувати. Але і промив не всі соти, а тільки частину, які я перевірив. Там, можливо, ще якісь є, тим більше отам я залізти не зможу провірити. Коротше, завершуємо промивку. На жаль, я його не врятував. Будемо встановлювати так, як є. А власник вже потім захоче замінити, його замінить. Не захоче, буде їздити. В принципі, він їздив з таким, але це трохи є неправильно. Чому неправильно? Тому що зайду наперед, лям, де в нас немає, блок керування двигуном не побачить, наскільки правильно чи неправильно згоріла робоча суміш в циліндрі. Коли в нас відкривається клапан ЄГР, попадають вихлопні гази назад в двигун, в камеру згоряння, цим самим вони занижують температуру горіння суміші, відповідно цим вони зменшують виділення сірки, коротше, зменшують викиди СО2 у повітря.
що відбувається в нас? Коли в нас гази йдуть тут, де немає сот, сюдою, нормально. Коли ж заслонка відкрилася чи закрилася і гази мають йти сюдою, відповідно, в нас нічого не відбувається. І що може бути? Блок керування ж двигуном думає, що гази пішли, відповідно до цього він коригує кількість палива, яка має попасти в циліндр. Але газів в нас немає. Трошки буде неправильна суміш і, можливо, може бути місцевий перегрів. Можливо. Хоча блок керування двигуном в принципі, ще може побачити, чи попали гази чи ні, по витратоміру повітря, який стоїть на корпусі фільтра. Тому що коли йдуть гази з рециркуляції, то споживання повітря трошки зменшується. В нас може не зменшуватись, а бути таким самим, тому плюс-мінус, можливо, сильно не вплине. Це одна основна причина, чому це погано. Друга основна причина – це те, що сюдою у нас йдуть шланги на пічку, здається. Я можу помилятися, правда, але ні, обманув. Один ось на пічку йде, а другий, можливо, і звідти. Ну, зазвичай так роблять на автомобілях, де є холодильник ІГР, що з нього йдуть шланги на пічку. Якщо йде з нього, то відповідно пічка буде слабше гріти, тобто довше прогріватися. Коли в нас це працює, газами нагрівається швидше антифриз і пічка починає раніше гріти салон автомобіля. Ось така ситуація. Те врятували, це не врятували. Ця запчастина коштує так само, як і та, в районі 15 тисяч гривень. Ось така, друзі, ситуація. Зараз я це збираю, підготую його, збираю, встановлюю на двигун. Це остання запчастина, яка в мене залишилась. Встановлюю її, встановлюю трубки на форсунки. Ще ті трубочки, вакуумні, обратка на паливо, проводка і виїжджаємо, будемо встановлювати двигун на автомобілі. Що тут вирішив? Ось підклав шайбочки. Трошки патрубок відійшов і нормально воно то вийшло. Бо коли було без шайбочок, то оцей патрубок геть сильно так кривився в цю сторону. Так, звісно, також є, але набагато менше. Буде нормально. Буде ходити. Ось, друзі, практично готовий двигунець на встановлення. Двигун вже на місці стоїть, проводка практично підключена. Так, хочу показати, як пощастило. Прикручую бублика до маховика. Виявляється, що тут нема як прокрутити бублик відносно маховика. Тільки отвір під болт. Ось, мені пощастило, що тут ось болтик під болт залишився. Видно на дзеркало, бачите? Якби його там не було, то це мені потрібно було б прокручувати бублик через оцей отвір і шукати, за що його прикрутити і прокрутити. Чи можливо тут якийсь інший варіант є, а я цього ще не знаю, бо не так перший раз кручу цей двигун. Ну, блін, це взагалі. Чому вони так зробили, бляха? Звичайно, в автомобілях можна дістатися і прокрутити бублик відносно маховика. Тут ніфіга, тільки так. Так, практично все підготовив до першого пуску. Заливаємо оливу в двигун. Боротьба з екологією. Чи не боротьба, правильніше сказати, а турбота про екологію по-тойотовськи. Вже бачили, мабуть, в інтернеті, да? Такі ємкості олива в Тойоті. Як ви, за чи проти? Я, в принципі, за. Менше цих каністр буде. Простіше переробити, менше мусору. Заливаємо, обдивляємося і будемо пробувати запускати. У мене єдине питання ще ось до цієї трубки. Не пам'ятаю куди. Ну, здається, вона була ось тут. Тільки якщо далі було, не знаю. Ще буду шукати. Це куди? Це ще нема куди підключити. Це можливо йде на радіатор сюди. Можливо.
Ще будемо шукати. Так, готуємося до першого пуску. Так, будемо пробувати запускати. Світла немає, блін, херово, ну нічого. Зараз будемо пробувати прокачувати паливо і запускати. Бачите, ти ну стартовий не світло загорів. Да. Нормально потім стартовий. Ми світло з'явили. А ну пробуй. А ну ще раз запусти. Значить нормально, Слушай. Все. Наче нормально працює, хлопці. Що ви скажете? Рівненько, тихенько. Зараз обдивляємося. Бачите, що забув зробити? Йо-майо. Чуть носка не затягнуло в турбіну. Це да. Коротше що, обдивляємося і можна буде закінчувати даний агрегат. Долить АТФ-ки. Бачите? Так, вже залив антифриз. По двигуну, здається, все зібрав уже. Прогріваємо, прокачуємо антифриз. Так хірово заливається сюди. Тут ось нема нічого. Коротше, прогріваємо, спостерігаємо. Працює наче непогано. Одна з важливих деталей при ремонті автомобіля – це наклейка, коли мінявся ремінь ГРМ, тому що часто водії забувають за нього. Хоча на цьому автомобілі цей ремінь ходить досить довго, але все-таки ця бумажка необхідна, щоб знали, що він замінений і коли він замінений. І клеїмо тако сюди. Раз. Раз. Все. Пробіг, як бачите, 188 тисяч, але мені здається, тут 1400 є. Я вам, здається, за це казав. В принципі, все, автомобіль готовий. Віддаємо. Також про масло. Візитівка, щоб була обов'язково. Ще трішки долємо сюди, бо мало. І все. Нехай їздить, не ламається і дарує власнику приємні емоції. Ну, відповідно, наша ця штучка залишається під питанням, власник роздумує, можливо, ще пізніше її замінить. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Чекаю на ваші коментарі, щось можливо зробив не так, можливо так. Поділіться з друзями, підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Всім мирного неба. Пока. Що ж, шановні, Toyota поїхала не дуже далеко. Ну, скажу так, додому доїхала. Трошки тут покаталась, потестували. Але вернулася в перший же день, як поїхала. Вернулася по тій причині, що не їде. Знімати на камеру не став, бо коротше, був розчарований. Не їде, як не їде. Ну, от завів, двигун, поїхав, їдеш, нажимаєш на газ, а вона ні. Жмеш, ні. Потім може прорвати і погнала. Буває, що прорвала, треба газ пустити, нажати, тоді починає їхати. Підключив з діагностикою, нема надува турбіни, такого як потрібно. От коли з'являється надув, починає їхати машина. Провірив, клапан ЄГР нормально працює, а турбіна все передивилися, наче грішимо на турбіну.
Плюс до всього вона працює голосно. Її чути. Власник каже, що раніше її не чув. Ну, в принципі, я чув, коли з власником їздив, таке тю-тю-тю-тю чути, знаєте. Коли ніби як передув, таке щось. Друге, помилки по цьому нема, по недодуву. Також скидав трубку вакуумну з клапана ЄГР з управління. Так, клапан не працював, ми каталися, нічого не мінялося, ну і помилки по ЄГРу також не було, хоча мала би бути. Ось так, друзі. Ось так. Така історія. Отже що? Пам'ятаєте, коли я збирав, казав, що турбіна неправильно зібрана? Я думаю, це і є причина того, що вона не хоче працювати так, як треба. І ще коли я розбирав двигун, казав, що комусь на автомобілі знімати цю турбіну буде дуже складно. І виявляється, що я буду її знімати також, пробувати на автомобілі. Отже, що, знімаю турбіну, ми вже телефонували там, де ремонтували турбіну. Сказали присилати, будуть передивлятися. Знімаємо, а що робити? Що я ще хотів показати. Воно пломба, бачите, 104 градуси. Вже потекла. Вже власник нагрів 104 градуси. Як на вашу думку, на дані двигуни на дизельні пломба на 104 градуси адекватна чи маленька? Чи потрібно ставити 110? Я думаю, що в такому місці цілком вистачить і 104. Чекаю на думку майстрів-механіків, що ви скажете. Мало 104 чи ні? Чи потрібно 110 на дизеля ставити? Зняв я турбінку, хлопці. Ну, скажу так, в принципі, не так страшно, як насправді. Можна зняти її нормально. Що я хотів показати? Сажі, подивіться вже скільки. Турбіну робили на мастер-сервісі. Я узнав. Ну, як на мене, це трохи багато сажі, правда? Трохи багато сажі тут. Не має її бути в такій кількості. Десь вона, мабуть, звідси летить. Так, тут у нас вперте. Получається, що в нас бачите, наскільки провернута холодна частина? Ну, пів сантиметра мінімум. І я так думаю, що воно має піти ще більше вниз. А не може, бо в нас сюди провернуто. Так? І от воно сходить з розуму. Не бачить воно свого кінцевого положення. По ідеї, мав б приборчик, який регулює цей двигун, можна побачити його опір. Я всього не знаю, чесно кажучи. Нема таких приборчиків, діагностика толком не показує. Можливо, показує, а я не знаю, де дивитися. Що я зроблю? Не можу я знати всі машини, де що і як. Значить що, я, мабуть, відправлю турбіну разом з цими трубками, щоб могли вони це все виставити. І тоді вже подивитися. Ну і ту сажу хай вони виправлять. Це зніму, трубки залишу. Правильно? Правильно. Приїхала турбінка з ремонту. Навіть болтика закрутили. Це вже ваговський болтик, не тойотовський. Ну то не страшно. Але, що основне, коли турбінка їхала на ремонт, коли я її зняв, оця тяжка була вперта в болтик. Пам'ятаєте? А зараз вона доверху. Чому так? Хто скаже? Пробував руками покрутити, не можна. Тут шаговий двигун, видно, стоїть. Покрутити я не можу. Не шаговий, будь тут стоїть черв'ячок. А це датчик положення оцього всього. Я так думаю. Щось вони нахалтурили, мені здається. А сказали, що щось попало в стенд, неправильно відрегулювали. Ну таке. Будемо надіятися, що це я поставлю і буде все правильно працювати, і автомобіль поїде. Отже що, зараз тут замивається масло. Ось тут гарна сажа, як бачимо, залишилась. Не знаю, звідки та сажа летіла сюди, але мені здається, що з-під ось звідси, з-під цього вала. Встановлюємо і виїжджаємо, провіряємо. Турбіна на місці, майже все завершив і дивіться. Тут уже без проставочок, бачите?
І патрубочок рівненько стоїть. От що значить правильно зібрана турбіна. Сподіваємося, що вони все на цей раз правильно зробили і буде автомобіль нормально їхати. Так, шановні, пробуємо запускати. Що у нас вийде? Зараз запустимо, заглушимо, щоб закачало мастило в турбіну. Ще раз. Думаю, що закачало, можна запускати. Все, нехай працює, прогрівається. І чуть пізніше попробуємо погазувати, подивимося, що у нас вийде. Так, хвилин 5 пройшло, попробуємо легенько газнути, подивимося, що вийде. О, так двигун зовсім по-іншому працює, хлопці. Зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Так, хай попрацює, трішки прогріється, щоб затягнуло антифриз, бо антифриз весь не втікає. У нас в ремонті Toyota, а в Toyota антифриз заливати важко. Тому хай попрацює, прогріється, потім буде холонути і затягне антифриз само. По-другому ніяк. Або потрібно було заливати вакуумно. Ну вже все. Пищало, бо нейтральна була. Да, зовсім по-іншому працює двигунець. Щось там все-таки нахалтурили трішки, правда? Ну, треба дозбирати і виїхати проїхатись, подивитися, як вона буде їхати. Бо тоді на місці теж вона плюс-мінус газувала, а їхати не хотіла. Ну що ж, друзі, Toyota поїхала і більш не приїхала. Я, звісно, знаю, що прокатався один разок, турбіна дує нормально. Тільки єдине, що там у нас, здається, їй було трішки чути. Хоча, власне каже, що стару турбіну він не чув. Ось такі нюанси були по Тойоті. Сподіваюся, вже більше не приїде. Ну, хіба що на заміну масла і все. Все, дякую вам, що дивились, що терпіли мене. Чекаю на ваші коментарі, на вподобайки, поділіться з друзями і бережіть себе. Всім дякую за перегляд. Пока.